сварки та довгі очікування кияни намагаються звикнути до жорстких обмежень у громадському транспорті. В годину пік водії трамваї вимушені проїжджати з зупинки або брати до салону лише медиків. Що доводиться пережити киянам щоранку, Наталя Нагорна випробувала на собі і проїхалась одним із популярних маршрутів. 7 ранку. Кінцева зупинка швидкісного трамваю номер 1. Пасажирів небагато, тому запроваджений режим тільки за спецперепустками тут можуть послабити. Нам не дають, сказали, на цих не хватає. Пасажири за звичкою туляться ближче до дверей. Охорона просить розійтися. Проходьте, будь ласка, далі в салон, висаджуйтесь, так, щоб всім було зручно. З кожною зупинкою місця у транспорті стає все менше. Я сьогодні також працюю без оператора, тому що в трамваї на рахунку кожна людина. Вагон. Двері зачиняються. Далі їде. Вулиця Генерала Потапова. В понеділок на цьому маршруті курсувало лише 6 трамваїв. Доходило до бійок та спроб виламати двері. Сьогодні додали ще плюс 4 вагони. Тепер їх 14 працює. Ми даємося нові вагони великої місцимості, 30-метрової. Тому ребята розподіляють рівномірно пасажирів по всьому салону. На зупинках чекають десятки людей, всі в масках та з наготованими перепустками. З кожним днем, кажуть охоронці трамваїв, люди стають дисциплінованішими. Ми забираємо медиків, якщо вже ліміт, але є медики на остановці, то ми забираємо медиків, бо дуже багато лікарень, це Медгородок, це Охмадіт, це військовий госпіталь, ну всі їдуть туди. Організовується в декілька навіть черг буває, що черга медиків стоїть, першочергово, які потрапляють всередину, і черга вже інших співробітників, там інших підприємств, які забезпечують існування міста. Але по маршруту з кожною зупинкою напруга зростає. Медпрацівники, будь ласка, підходьте в першу чергу. Проходьте, медпрацівники. Проходьте, вибачте, будь ласка, перепон, там ще їде состав, всі уїдуть. Состава більше. Не нервуйте, шановна, не нервуйте, наступний потяг сядете. Лікарі, медпрацівники, будь ласка. Люди так поспішають, що готові нехтувати безпечною відстанню. Наступний трамвай йде пустим, сядуть всі. Стоп, стоп, ну навіть медика вже нікуди. Будь ласка. Іноді трамвай просто не зупиняється. Наступно стараємося без посадки пройти. Добре, дякую. Пасажири погрожують та обурюються. Переповнений. Я стояла 40 хвилин. Чекали трамвай, і він прийшов битком набитий. В трамваї відразу знаходиться відповідь на питання, куди саме їдуть пенсіонери вранці. Десь Кабельниця. Скільки вам років? Багато. Карантин виявив, скільки у столиці працюючих пенсіонерів. Галині 67. Вона з найбільш вразливої групи, але на карантин йти не збирається. А я працюю в Шалімово. Там операції роблять, я не можу ставити. Я вчора була вдома, сьогодні виходжу. Ми міняємося, щоб усім було удобно. Бухгалтерка Лідія за тиждень вперше вийшла з дому і помітила, як все навколо змінилося. Дивно їхати, мало людей, але... Розумієте, береже, но Бог береже. Треба, як кажуть, треба соблюдати мери, предосторожності. Слюсар Олександр на роботу постійно спізнюється, але зарази не боїться. Буде 70. Не боїтесь коронавірусу? Та ви що? Все одно помирати вже скоро. Через год 15 десь. Валентина їде додому з роботи після нічної. Спецперепуску досі замінює довідка. Переконує нас, покинути роботу через вірусну загрозу не може. Ще є проблеми, які треба підробити грошей. Ви ж знаєте, у пенсіонерів вже з'являються проблеми з здоров'ям. Після нелегкого кола охоронці трамваю перевіряють і себе. Працювати нині їм теж небезпечно. 264, чудово. 6,6, ідеально. Наталя Нагорна, Спецкор 2+2.